Тільки що приїхав зі складу транспортної компанії, отримав там ось цю посилку, і зараз буду розпаковувати її. Там всередині, ви вже знаєте з назви відео, автоклав. Ну, а тепер безпосередньо, що я в посилці отримав. Сам автоклав, він ось такий чорний, з зелененькою кришечкою, дуже все стильно виглядає, з ручками. Це газовий автоклав, стальний. Далі, думаю, що це за коробочки такі? Пробував брати, бачу приклеєні. Насправді, треба коробочку підняти і тут це вимірювати і знати, який тиск в автоклаві. Тут технічний отвір для того, щоб накачувати повітря і знімати тиск з автоклава. Так, закрити треба ще назад міти. Далі, давайте я зразу відкручу і покажу середину цього автоклава. Ось так все відкручується. Далі, ну, я тільки освоюю цю техніку, опа, ось так, і ця кришка знімається, ось там середина, там ставиться все, що треба в автоклав ставити, заливається вода, і ось ці штуки ставляться в середину. Товщина мені подобається. Далі, що я ще отримав, це термометр і документи. Тепер про документи більш детально. Власне, документи наступні я отримав разом з автоклавом. Це в нас внутрішній бланк технічного контролю. Тобто перед відправкою автоклав перевірили на відповідність. Далі, це якийсь рекламний буклет, бачу. Значить, тут є коптильні, далі сироварня, диск для пікніка з нержавіючої сталі, тобто якась петельня, я зрозумів. Так, тут у нас, що це, домовичок, ректифікатор, ступень, самогони. А, самогони, це мені не цікаво. Відкладаю в сторону. Далі, гарантійний талон. І далі, паспорт та інструкція з експлуатації, автоклав побутовий. Так, а тепер зверніть увагу. Автоклав.com.ua і телефони. Місто Чернівці, Україна. Це дуже важлива інформація. Я взагалі міг купити якийсь китайський автоклав, але я вирішив підтримати вітчизняного виробника, купити українське, тим більше я так подивився, що ніби все нормально, виглядає непогано. Тому придбав українського виробника, місто Чернівці, сайт autoclav.com.ua. Заходьте, кого цікавить, вибирайте, можливо, вам автоклав теж потрібен. І далі остання така брошура, збірник рецептів для консервування в автоклаві. Ну тут рецептура, що, скільки, як готувати. Ось така картинка тут. Так, що тут? Місто Чернівці, автоклав.com.ua. І так, зміст. М'ясні консерви, консерви з птиці, рибні консерви, овочеві консерви, компоти і режими стерилізації. Хочу зауважити, що я до консервів відношусь так, поскільки. Але цей автоклав я придбав не для себе, а придбав для батьків. Це в мене такий буде подарунок, їм час від часу потрібно. Тому я вирішив для початку протестувати цей автоклав. Тому найближчим часом у мене на каналі будуть, можливо, відео на цю тему. Тому, якщо вам цікаво автоклавування, якщо таке слово є, незабаром будуть відео на цю тему. Власне, ось так. Ну, власне, ось такий апарат в мене з'явився. Незабаром буду тестувати. Візуально він мені подобається. Все так
добротно, от погляньте, яка товщина. Дуже, дуже, дуже. Власне, ось таке вийшло відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.